Якщо ви бодай раз у житті були у дельфінарії, то точно запитували себе, як ці велетенські тварини виконують такі складні трюки. Танцюють, стрибають і навіть співають. Сьогодні будемо дивуватися разом, адже мій сюжет про видовищні шоу дельфінів. Готові? Тоді ходімо! Я читала, що перші у світі дельфінарії відкрили ще в 1938 року в Сент-Огастіні, що на Атлантичному узбережжі Флориди. Точніше, це був океанаріум, де хотіли зібрати багато різних тварин – черепах, великих тропічних риб. Але несподівано для працівників закладу один з дельфінів продемонстрував такі вміння і можливості, що дуже швидко став улюбленцем усіх відвідувачів і головним артистом океанаріуму. Відтоді люди і почали відкривати дельфінарії. Сьогодні шоу дельфінів популярні у цілому світі. Це виступ, де милі й привітні тварини легко перетворюються у віртуозних акробатів. Фіни водночас стають танцюристами, співаками і навіть художниками, які малюють неперевершені картини. Як бачите, мені пощастило відвідати шоу веселих дельфінів. Від цих тварин просто неможливо відвести очей. Вони змагаються між собою, плаваючи на швидкість, перестрибують через перекладину, бавляться м'ячем і навіть заохочують до цієї гри глядачів. Спостерігати за дельфінами – неймовірна насолода. Виступ для них – не робота, а гра, від якої тваринки отримують радість і винагороду у вигляді смаколиків. Основою будь-якого номеру у шоу з дельфінами, як і у цирку, є трюк. І те, що виробляють у басейні ці милі створіння, викликає захоплення, подив та переживання за успішне виконання номеру. Дельфіни виконують акробатичні піруети і змагаються на випередки. А ще не відмовляють собі у задоволенні жартувати з глядачів, обризкуючи їх водою. Найбільш емоційним номером програми є трюк, коли дельфін, наче рятуючи свого тренера, пірнає на дно басейну і витягує його з води. Це фантастично! Якщо у вас є можливість поспілкуватися з цими неймовірними тваринами чи побачити шоу дельфінів, не відмовляйте собі у цьому задоволенні. Дельфіни дарують щастя та подив, душевний спокій та хвилювання, гордість за природу. Черпайте натхнення від цих чудових тварин. А з вами була я, Ненсі Бей. Щасти!